Привіт, друзі! Хочу дуже показати цей суперстильний ніжний комплект для дівчинки від бренду Next в колаборації з Morris. Дуже ніжно виглядає, складається з реглана, а також ліці. Це дуже м'який, якісний трикотаж, адже в складі лише 100% бавовни і маємо ось такий стильний об'ємний комірчик. Рукавчики трішки об'ємні, закінчуються комфортною гумочкою і всередині легесенька махрова ниточка. Ось так ззаді виглядає реглан. І тут для зручності при одяганні два невеличких куточка. Вручні штанці, у них вже кінці з ось такими підворотиками на пояс, гумочці і декоративні куточки. Всередині також махрована ниточка. Дуже ніжний ось такий швидковий принт. Комплект так можна придбати на нашому сайті ILOVE.UA. І перед покупкою не забудьте заглянути у декораційних замірів і дало обрати розмір. А ми тим часом хочемо побажати вам вдалого шопінгу на нашому сайті ILOVE.MOMMY.